Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» продовжує інформаційний день. Сьогодні середа, 18 грудня, в студії працює ведуча Світлана Поробок. Теплову електростанцію планують побудувати на території Славутського індустріального парку. Працюватиме вона на дровах із непромислових порід дерев. Від такої деревини лісівники щороку вичищають лісові масиви та дешево продають її. Міський голова Василь Сидор каже, ТЕЦ забезпечить електрикою і теплом три теперішні промислові об'єкти індустріального парку та частково комунальні підприємства Славути. На території Славутського індустріального парку в 1,5 кілометрах від житлових масивів міста зараз працюють три промислові підприємства, де близько 800 працівників виробляють з місцевої сировини сантехніку, вхідні та міжкімнатні двері. Інвесторам, каже головний архітектор Славути, створюють комфортні умови праці. Натомість, каже Віктор Гендзюк, громада отримає від них необхідне. Робочі місця, сплачуються податки в бюджет міста, і це дає можливість також розбудовувати об'єкти соціальної інфраструктури, дорожнього господарства. Індустріальний парк, територія якого 50 гектарів колишніх земель Міністерства оборони, забудована менш ніж на третину. Тому на інвесторів тут чекають, та не на всіх, каже архітектор міста. На цю територію можуть бути залучені будь-які підприємства, які не створюють небезпеки для життєдіяльності людей. Теплова електростанція на дровах із нецінних порід дерев – екологічна і вигідна індустріальному парку і місту, каже Славутський міський голова Василь Сидор. ТЕЦ вироблятиме електроенергію та тепло для цехів індустріального парку і комунальних підприємств Славути. Якщо інвестор це реалізує, це буде дуже корисно для України. Ми знаходимося також в регіоні, де досить багато такої деревини, яка не користується попитом. Так, це треба великі кошти вкласти, тому що це треба досить таке прогресивне, досить новітнє обладнання встановити. Але сьогодні робиться проект, сьогодні там експертиза, і я думаю, що це буде тільки в інтересах всіх. Розбудову інфраструктури індустріального парку розпочали з бетонних доріг, які, каже міський голова, призначені для вантажівок. Витримують 50-60 тонн, мають гарантію на 50 років. Ділянка дороги біля парку шириною 7,5 метрів та площею близько 22 тисяч квадратних метрів наполовину фінансувалася з міського бюджету. А ця дорога на в'їзді в парк не коштувала громаді ні копійки. Василь Сидор каже, міська рада уклала договір із українським виробником цементу на рекламу його продукції, за що отримала безкоштовно 350 тонн цементу, з якого в Славуті виготовили металобетонне 22-сантиметрове покриття. Мали базу, що ми з ними пішли на зустріч, тому що ми гарантували, що ми цей їхню благодійність використаємо по призначенню. Тракторами, танками їдьте і нічого їй не буде. Нам немає потребності купляти ні в Росії, ні в Білорусі бітум. Нагадаю, індустріальний парк почали будувати в 2013-му і планують його розширити, залучити інвесторів, здатних створити максимальну кількість робочих місць для 36-тисячного міста та не нашкодити довкіллю. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Дитячі та універсальні столи-вертикалізатори встановили в приміщенні соціального центру Святого Миколая Чудотворця, який знаходиться на вулиці Зарічанській в обласному центрі. Про це сказав керівник вказаного центру Сергій Бабій. За його словами, на реабілітаційне обладнання представники громадської організації «Волонтерський лідерський рух» зібрали 200 тисяч гривень. Універсальний стіл-вертикалізатор призначений для людей будь-якої вікової категорії. Основна його функція – лежачу людину перемістити в вертикальне положення. Лежачі діти, дітки з ДЦП з різними ураженнями, в них не формуються внутрішні органи або різні процеси, тобто кровоток крові там, і інші, так як в нас, коли ми ходимо в вертикальному положенні. Це дає тренні ускладнення в дитини додатково до її основної нозології. Якби. І, відповідно, для того, щоб ці мінімізувати або попередити, потрібен стіл-вертикалізатор. Тобто це коли дитина або людина закріплюється в ньому, сам стіл він вертикально піднімається, і вже тоді, відповідно, дитина знаходиться в вертикальному положенні, в неї вже функціонують внутрішні органи і всі системи так само, відповідно, як в нас. Ну, а в період розвитку дитини це є надзвичайно важливим. Сільськогосподарський ярмарок проведуть у Хмельницькому до новорічно-різдвяних свят 21 грудня. Розташується торгівля на вулиці Прибузькій на відрізку від вулиці Кам'янецької до вулиці Свободи. За словами начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслани Сідлецької, підприємці, майстри народних промислів, представники сільськогосподарських та фермерських господарств, харчової та переробної промисловості пропонуватимуть продукцію рослинництва та тваринництва. Початок о 8-й годині. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір «ЄО Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.